Ну і на цьому атака збірної Вірменії заклинулася. Ващук. Ну такий швидкісний зараз був відризок у матчі, і непогано діяли наші футболісти. І віддамо належне гравцям збірної Вірменії. В атаці збірна України. Небезпечний момент. І м'яч влітає в ворота збірної Вірменії. Андрій Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі. Сталося це на 30. Футболіста, і тому інколи на допомогу Олександру Головку приходить і Владислав Ващук, в залежності від того, де розгортаються події на футбольному полі. Ну, взагалі, сьогодні наша оборона побудована на зонному принципі. Небезпечний момент, Юрій Дмитролін, і м'яч влітає в ворота Романа Березовського. Мені здається, що це був Юрій Максимов все-таки. От зараз ми подивимося.